Розмови на кухні – це наш проєкт «12 янтиків». Ми готуємо лише одну кримсько-татарську страву – янтик. Намагаємося говорити цікаво про складне. Ймовірно, часом це виглядає дещо поверхово. Проте український кінематограф, як він змінюється за нової доби, що стає зі старими улюбленцями і хто може стати новим – історичне чи розважальне. Саме про це ми будемо говорити з сьогоднішнім гостем. Прямо зараз на 12 янтиках улюбленець українського кінематографу, лауреат «Золотої пекторалі» як кращий театральний актор серед чоловіків, кінорежисер, а останнім часом ще й кіноактор Ахтем Цейдаблаєв. Хош келдіңіз. Знаєш, у нас була ідея спочатку на ці янтики кримських татар не запрошувати, бо ми всіх навчаємо, ти, мабуть, знаєш, як це робити. Ну, я, власне, рази 3 робив їх в різних таких передачах і на телеканалі «Україна». Саме янтик робив? Саме янтик. Тоді я не можу сказати, що я спеціаліст. Миємо руки і приступаємо. Можна мити? Так. Мені так буде навіть легше. Я буду лише запитувати. Вам залишається робити ось вам під тісто, вода, сіль. Зараз буде чайна ложечка. Щоб... Почнемо? Бісмілля. О, отак от, по-мусульманськи. Да. А, велику потрібно. Зараз це під сіль. Ви перестаєте бути улюбленцем, да? За нової влади? Ну, можливо, що так. Не знаю. Офіційного повідомлення я не отримував. Ви ж були режисер всього епічного кінематографу сучасної України. А тепер у вас забрали Конотопську битву, так? Я правильно розумію? Ну, досить незрозуміло, тому що не пройшли ми другий так званий етап після того, як не був затверджений перший етап 11-го пітчингу. Ну, скажімо так, вірніше було б сказати так, що після того, як був проведений 11-й етап пітчингу, і були затверджені деякі проєкти, кінопроєкти, в тому числі і Конотопська битва. Потім новий міністр культури пан Бородянський сказав, що невірно там з точки зору і закону, що порушили закон поважні члени Ради при Держкіно, видаючи... Здається, мало. Мало, так. Мало? Да. Додати? Да. Я ж не спеціаліст, я так. Я просто роблю вигляд, будемо на око. Що я нібито вмію. Ми рецепти розповідаємо, що треба 2,5 склянки борошна на склянку води, а тут вже як... На глаз, так. Так. Ось, і був другий етап, який не був передбачений. Ми на першому етапі пройшли всі потрібні узгодження, подавали сценарій, потім захищали сам особисто цей проєкт. Ми були на 10-му місці у своїй номінації, скажімо так. Ось, і були всі шанси отримати держпідтримку. Після так званого другого етапу нас викреслили. І, наприклад, Пояснили чому? Щось було таке на кшталт того, що нібито дорогий проєкт. Ось, дивно, що дорогий. Дорогий? Ну, так, дивно, що дорогий. А дорогий? Він не дешевий, тому що а скільки? Не може бути дешевим проєкт, який історичний, в якому історичні костюми, в якому батальні сцени, декорації, комп'ютерна графіка, і вся решта. Не дешевий, так, біля, якщо я не помиляюсь, 44 мільйона. Це менше, ніж «Захар Беркут»? Так, «Захар Беркут» 134 Це приблизно як «Кіборги»? Так, приблизно як «Кіборги», і тому нам сказали, що проєкт дорогий. Ось, але проаналізувавши ці фільми, при всій моїй повазі, до різних жанрів, в тому числі до так званого розважального жанру, комедії, авантюрних комедій, пригод,
Мені не досить зрозуміло, а чому ж... Допомогти? Ні. А чому ж немає серед проєктів таких фільмів, які, ну, скажімо так, як на мене, проговорюють Україну, там, рефлексують на історичні теми, да, там, на тему історичних... Взагалі серед переможців немає, да? Нічого історичного? Є один проєкт, його, напевно, можна вважати історичним, це «Бабін Яр» Сергія Лозниці. Ну і, мабуть, що все. Можливо, я помиляюсь, але мені здається, що ні. І для мене це, окрім того, що, ну, скажімо так, неприємно було, для мене це трохи не те, щоб несподівано. Для мене стає зрозумілим, що в цьому є і політична складова, в тому сенсі, що, ну, уявляєте собі, да, що наступні 2-3 роки не буде в кінотеатрах України да, фільмів, які, як я і казав, рефлексують або там пригадують, або якось аналізують, да, і там сучасні події, які пов'язані з тим, що ми, хто ми такі, що для нас ця земля, да, що ми робимо для цього. Ну, про ідентичність, да? Все, Ну, так. І тому, коли мені там один із поважних членів Ради при Держкіно сказав, що ні, Ахтем, не шукай тут політики, я просто відповів йому, ну, подивіться, що робиться навколо. Да? Там, коли бойових генералів там, на так званому суді да, залишають під вартою там, з величезними сумами залогу. Да? В той самий час, коли не один із тих, про кого говорив діючий президент, да, не сидить в тюрмі, да, не під вартою. Тому мені цілком зрозуміло, що це ідеологія, тому що 75% населення України отримують інформацію саме через телевізор. В тому числі і ну, через ті стрічки, які спочатку демонструються у кінотеатрі, да, а потім вже на телебаченні. Побачив, що в минулому 2019 році кількість відвідувачів вже повернулася на рівень довоєнний. Тобто, так, і навіть трохи більше. І коли мені кажуть, там, ну, ти ж розумієш, ну, історична картина, а як же ми будемо там повертати гроші? Вони не виправдовують себе. Назвіть мені хоча б одну стрічку українську, да, бюджет якої перебільшує, там, скажімо, 12 мільйонів гривень, яка хоча б вийшла в ноль. Мені скажіть, виходить, 95-го кварталу виходять в ноль їхні стрічки? Останніми роками ні. Навіть фільм «Я, ти, він, вона», бокс-офіс якого складає там 75 мільйонів, якщо я не помиляюсь, але бюджет його був щось приблизно там 35 мільйонів. Бокс-офіс – це збори, які... Ну так, для того, щоб вийти в ноль, ну, потрібно, наприклад, скажімо, бюджет вашої стрічки там 10 мільйонів, да? Для того, щоб вийти в ноль, потрібно заробити, щоб бокс-офіс був 30 мільйонів. Це тільки ти виходиш в ноль. Втричі більше. Втричі більше, да. Ну, тому що 50% забирають кінотеатри, потім 10-15% забирає дистриб'ютор. Потім, якщо у тебе є підтримка держави, да, ще от ті гроші, які залишились, ви розподіляєте 50 на 50 між виробником і між державою. Тобто... Маленька пауза. Фарш, а які будемо, бринзи чи м'ясо? А які хочете? Ви обираєте, Я з овочей більше всього люблю м'ясо. М'ясо, все нормально, класика. М'ясо так м'ясо. Ну і потім розумієш, коли ти дивишся на те, що ну, відбувається взагалі на території кінематографу, коли йде конкурс, да, і там людина перемагає, людина, яка є ну, безперечно такою невід'ємною частиною кінематографічного ландшафту України, я маю на увазі Юлію Сінкевич, да, вона пройшла всі етапи конкурсу. І на останньому етапі, який зветься... Цю історію всі знають. Так, співбесіди і так далі. Ну, вона відома, ну, це ж боротьба. зрозуміло. Це ж зрозуміло, що робить. Це теж політика. Ну, звичайно, тому що це ідеологія. І людина, яка, ну, я навіть не знаю, хто, ну, там, конкретно, да, хто ставить цей бал 0 людині, яка 10 років очолює самий великий в Східній Європі кінофестиваль, ставить і 0 за темою відсутність там або недостатні лідерські якості, ну це вже не тільки смішно, це, знаєш, це такий оксюморон. І коли ти дивишся на це, ти розумієш, що їм не те, що це не потрібно. Вони добре розуміють, що їм потрібна людина, яка буде ну, по звонку виконувати все те, що їх кажуть. Є щось особисто в тому, що відбувається зараз з вами, в тому, що відбирають вас
Проект, наприклад. Через особисте ставлення до ваших якихось вчинків. Ну, дивіться, я ж кажу, офіційного якогось там листа я не отримав. Ви не отримаєте. Рояль в кущах. Так, Ви але не хотіли дозволяти поверненню сватів на українське телебачення. Було таке? я саме про це і кажу, тому що я є одним із тих, хто є членом ради при Держкіно, яка видає прокатне посвідчення. Так? Ага. Коли головний актор серіалу «Свати» пан Добронравов публічно через засоби масової інформації підтримує окупацію Криму. Я кримський татарин. Я чітко розумію, що відбувається. І коли діючий президент через суд поновлює показ серіалу «Свати», у мене не те, що питання виникає, у мене немає взагалі питань. Ну там не тільки це, а вас, здається, особисто ще просили підтримати, да? Все ж таки повернення. Ну, було таке, але ну як я це доведу? Так, але це таке було. А що ви сказали? Я досить невічливо відповів. Невічливо. Так, невічливо відповів на це. Це ще не можна на екрані. Тільки в Ютубі можна. Ну, в Ютубі можна, так. Для Ютуб-версії, давайте для Ютуб. Ми це для телевізійної виріжемо, для Ютуб-версії залишимо. Я сказав, ахуєлі ви, хлопці. Ага. Ви чітко розумієте, кому ви дзвоните. І якщо ви дзвоните, я вам пропоную таку річ. Поїхали зі мною в Крим і подивимось всі разом в очі тим дітям, чиї батьки сидять у в'язниці саме за підтримку України. А секрет, кому саме ви так сказали? Ні, не секрет. Не секрет? Не секрет. Кажіть. Пану Ткаченко. Ткаченко. Олександру Ткаченко, так? Так. Керівнику 1+1. Ну, да, тоді він був керівником, да. І зараз народному депутату. Да, я йому сказав, ви ж чітко знаєте, кому ви дзвоните. І навіть ми з вами розмовляли і про патріотизм, і про все решта. І мені це боляче, тому що у мене з телеканалом 1+1, ну, певний для мене дуже важливий етап. А ви там вели проєкт «Кіборги», так? «Хоробрі серця». «Хоробрі серця», так. «Хоробрі серця», вибачте, так. Так. Серйозні, я думав, що буде у нас легша розмова. Ну, ви ж такі питання ставите. Ви ставите питання, я відповідаю, які є. Тісто готове, фарш готовий. Так. Перейдемо до Да. основної частини. Треба борошна. Можна поговорити про кіно, вже яке відзняте? Так. А в Захарі Беркуті щось переробляли б, якби довелося заново робити його? в ньому? Ну, скажімо так, я би не переробляв, бо я би дозняв би, ну, принаймні 2 сцени, 3. Яких не вистачає? Як на мене, не вистачає, тому що я вважав, що дуже важливо для того, щоб підкреслити саме. Для мене ж Захар Беркут – це не стільки військова перемога, да, там, умовно кажучи, 300 українських спартанців над 10-тисячним корпусом краще на той час монгольської армії світу, скільки ідеологічний конфлікт між Тугар Вовком та Захаром Беркутом. Але для того, щоб він був таким більш акцентованим, як на мене, не вистачає 2 світів. Тобто він є нібито, але через Захара Беркута або через Тугар Вовка він, як на мене, мені не вистачає, да, скажімо, як Захар Беркут, що він не тільки мольфар, не тільки людина, яка там об'єднує навкруги себе громаду, а ще і людина, яку дійсно любить ця громада, тому що він там, не знаю, там допомагає комусь там щось там вилікувати якусь худобу, да, там знає, як вилікувати людину і робить це в кадрі. А це дуже критикували, що Захара Беркута в цьому фільмі немає. Або що там що це фільм Максим Беркут, так? Так, я не хочу нікого ображати. Так, власне, так у Івана Франка і написано, тому що саме Захар Беркут є тим підґрунтям, на тлі якого потім будується Максим Беркут. Немає, дивись, мистецтво... Ні, я переказую тільки те, що чую. Мистецтво ж взагалі не переказує всього того, що чуєш. Це не таке заняття таке собі. Мистецтво – річ суб'єктивна, в принципі, да?
І тому, коли мені там казали, свого часу мені теж багато казали, кіборги так не розмовляють, військові так не розмовляють. Для мене це було маркером того, що людина, яка так каже, жодного разу не розмовляла з бійцями. Жодного разу. Мені казали, там, невчасно ти знімаєш кіборгів, потрібно там час, щоб для того, щоб переосмислити цю війну і так далі. Я впевнений в тому, якщо б я не зняв тоді, зараз я б вже не зняв. Мені казали, що хто буде дивитися там Захара Беркута, це взагалі легенда, кому вона потрібна, так багато сторіч, українці не дивляться кіно. Камон, ми зробили рекорд в перший же вікенд. Тобто до чого я веду? Ще раз підкреслюю, ти біть мене будеш. Обирайте качалку. Якою Давайте. зручніше? Оце. Це дуже... Про кіборги. Да, це дуже суб'єктивно. Кіборгів все ідеально. Ні, ну не буває ідеально. Ну, можливо, буває, але не своє. Як у тебе класно виходить? Я можу віддати так от міняємо. Так само. Робите вигляд. Іноді відбувається на майданчику. Знаєш, в чому головна задача, завдання режисера? Зібрати дуже професійну групу, класних людей, зарядити їх своєю ідеєю і потім не заважати їм знімати кіно. Отак от. Да. Не заважати робити янтик. Да. А так, віж, я болтаю, нібито там, ну, нібито зарядив тебе ідею, у тебе дуже шикарно. Так, нормально зарядив так ідею, ідеально вийшло. Ще про одне кіно, яке виходить цього 20-го року, так? Це я про номери маю на увазі. Номери, маю сподівання, що по пісі Олега Сенцова. А я про що? Він каже, що це не зовсім його кіно виходить, або не зовсім його ідея. Про що я маю на увазі? Не любить Олег про це багато говорити, але каже, що це кіно Ахтема віддає шану, повагу, але щось... Ну, можливо, це природньо, тому що, ну, дивись, режисура – це ж кожної секунди присутність твоя на майданчику. Незважаючи на те, що ми з Олегом проговорили, ну, майже все, да, в листуванні, ну, костюми, акторський склад, там деякі ідеологічні речі. І він навіть отримав потім наприкінці спочатку розкадровку, ну тобто фото всього фільму. Да? Все рівно ж нюанси, да? Там. У нас готові. Клас, готові. Клас. Голос актора, інтонація, да? Там музичне оформлення. Я зараз дам. Ну, і вся решта, з одного боку, це робить надзвичайно честь для Олега, тому що він дійсно чесна, безкомпромісна людина, да, яка каже так, як він вважає. Іноді дуже різка. Ну і правильно. Да. Він на це має право. І тому я поважаю. І я, більш того, щоб ти знав, я був перший, хто сказав з самого початку, що люди, ми з Олегом працюємо на різних жанрових територіях взагалі. Чому ви мені пропонуєте це? Окей, коли Олег написав мені листа, що мій кримський брат знімай ти, я зрозумів, що у мене немає більше шансів там відмовлятися, так? Але я перший був, хто сказав, що Олегу не сподобається, тому що ми зовсім різні. Симетрію тримати, або на одному боці, або на іншому, бо у нас всередині виходить. Бач, як строгий шеф. У мене тут дірочка Строгий виходить. шеф, тут не забалуєш. Хайтарма, знакове кіно для кримських татар, і один з найбільших таких, Да? з кіно, це можна назвати першим, що було на великому екрані з тих робіт? Так, звичайно. Так. Хайтарма. А ось, і тут теж спитаю, ні, там Я багато правильно роблю? класно. Да. Я Правильно. Я вже боюся щось зробити. Там зараз Чигирик. Ось яка назва. Ось, Чигирик. так. Чигирик. Непрофесійні актори, які зіграли в цьому кіно, просадили його трошки? Якому? Хайтармі. Ну, і у яких були головні ролі? Ні, на мою думку, ні. Ти взагалі перша людина. Ну, я запитую. Перша людина. Я просто знаю, що там були непрофесійні актори, їх було багато. Більш того, їх було 1500. Ні, це про масовку. Ми кажемо там, Ні, вона не там де масовка. Тому що мама... Тому що постійно підкреслювали всі, хто дивився Хайтарму, що люди, які були, яких ми зазвичай називаємо масовкою, що вони не були масовкою, що вони себе вели в кадрі так, нібито вони чітко знають. Не суперово вели, бо всі, хто дивився кіно, і хто не дивився, він зараз у вільному доступі, да? Так. Власник або продюсер його
виклав? В Ютуб він виклав? Чи... Так, в Ютубі так. Тобі його можна легко подивитися. Там дійсно саме те, що ми кажемо масовкою, це сцени депортації кримських татар. Вони зіграні шалено вражаючі. Я про інших акторів, які були не Ні, так? ні. Ну, на мій погляд, ні. Ну, можливо, якщо б там були там якісь там професійні актори, але ми ж з тобою добре знаємо ситуацію з кримськотатарськими акторами та актрисами. Да? Тобі, наприклад, там потрібен актор певного віку, да? Певного досвіду, щоб він там... А його нема. А його нема. Що робити? Ну, тоді шукаєш. Здається, в «Чужій молитві» ви брали просто не кримських татар для цього. У мене був вже досвід просто, і тому я зрозумів, що... Все ж таки вирішили брати професійних акторів для цього. Ну, тому що навантаження на головну героїню було надзвичайним, і потрібна була актриса певного віку, да, певної зовнішності, як на мене, тому що це теж доповнення образу. І професія, так. Щоб зберегтися в професії, підете на компроміс такий, як знімати дійсно розважальне кіно, може піти до Бородянського, не знаю, до Шевченка, до Дашкіна. Я не бачу нічого дурного. Навіть я мрію зняти комедію, навіть захищався з однією комедією. Є ідея, так? Так, і навіть... Секрет? Ні, не секрет, це квест по Україні, який, власне, це така... З одного боку, доволі банальна історія, але це туристична відкритка, загорнута в пригодницьку комедію. Але ти ж питаєш про інші речі. Чи підеш ти просити задля того, щоб щось їсти? Я про це і питаю. Ні. Я вмію саджати помідори, якщо що. Так що, в Києві? І в Києві теж. Так. На Майдані. Янтик можна робити. У нас вже готово. Кладемо на пательню. Бсмля. Боже, Осман, я відчуваю себе просто якимось поганим учнем. Чого? Тому що ти так це красиво робиш. Так візьмете мене на майданчик знімальний, подивитися, яким я поганим учнем буду. Я ж кіно ще не знімав. У нас маленький сюрприз для інших буває гостей. Я не знаю, що з вами робити. Бо ми зазвичай кожного гостя тут навчаємо одній кримськотатарській фразі і підбираємо так, щоб це було якось притаманно, можливо, в жартівливій формі для нього, але ви самі добре володієте кримськотатарською мовою. Можливо, є якась фраза, якою ви хотіли би поділитися з навколишніми. Вірте. Вірте. Ну, я навіть не знаю. І на нас буде, так? Да? І на нас. От таким одним словом. Клас. І на нас. Вірте. Від Ахтема Сітаблаєва. А зараз будемо обирати тарілку, на яку викладатимемо наші готові янтики. Вау, я тільки побачив. Щось... Впізнав. Рустем Скібін. Його неможливо не впізнати. На що викладаємо? Тут важко сказати. Ось так. Ось ця? Ні, от так. Оця? Так. Ага. Все. Зазвичай мені вухо підказують, про що це, але то я знаю. Це чоловічий символ. Це кіпарис. Кіпарис. Так. Так. Ось такі у нас вони вийшли. Одразу подивіться, той, який красивий, це Осман Пашаєв зробив. Так, щоб не було сумно. Не все ж вам бути красивим, пане Ахтем. Змащуємо? Змащуємо, так. Це ж... Правильно, якщо б ми всі їли те, що готуємо, можливо, і життя було б краще і справедливіше. Тому що те, що зараз ми будемо їсти, я не впевнений в тому, що це добре. Ні, а це Османа. В цьому Яке? Оце? Да. Оце? Ага. Да, в цьому я впевнений. Осман, можна будеш ризикувати? Отак їж Ні, своє. я ваш, я спробую ваш. Куштуємо? Так. Це смачно. Справді? Ні, нормально. Ну, я твій їм. Ні, нормально, так. А серіали цікаві? Я тільки що закінчив знімати 8 серій «Доброволець». Це «Доброволець», так. Ні, після того, я про мило. Це 8-серійний серіал, відомо теж, це не зовсім мило, я кажу про мило. От тим, що... Ну, як тобі сказати? З точки зору
заробітку. Заробітку. Якщо ти актор, то це надзвичайна підтримка. Але якщо у тебе є хоча б мінімальна можливість зніматися, ну якщо так пощастить, да? Що це не мило-мило, да? А якісний продукт, якісний контент, багатосерійний, так? То це дуже класно. А ось ці медичні драми, в яких ви постійно там лікаря граєте, це для чого? Ну, в перший раз це було цікаво. Другий раз це було надзвичайно цікаво. Тому що, коли я сказав продюсерам, що дивіться, я ж вже зіграв лікаря в одному серіалі. А скільки разів лікаря довелося грати? 5. 5. У мене було просто таке, що я телевізор не особливо дивлюсь років 10. Переключаєш лікар. Там він пустив, тут Сергій, да? Ага. Але в воєнному шпиталі це для мене була особлива тема, тому що вона була на сучасну тему про Майдан, про те, через цей шпиталь проходили люди, які, власне, поверталися з фронту. Це були такі ось янтики лікарсько-режисерські від Ахтема Світоблава. Дякую.